Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі – харизматичний Денис Бобков. І наша танцювальна ведуча Світлана Вовк. І ми сьогодні підготували для вас ще один ексклюзивчик, друзі. Ну, не можемо ми без цікавих і чудових гостей, але яка в нас гостя сьогодні, пропонуємо дізнатись з візитівки. Катерина Бужинська – народна артистка України. В активі Катерини Бужинської 8 альбомів та 19 кліпів. Вона володарка гран-прі 5 міжнародних конкурсів і більше 25 міжнародних премій. Виконує пісні 7 мовами – англійською, італійською, івритом, іспанською, російською, українською та болгарською. Емоційна і життєрадісна співачка, якій завжди є що сказати своєму глядачеві. Також у роду Бужинських є девіз – «Fortuna favet fortibus», що перекладається з латини «Як удача супроводжує сміливих». Катерино, вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Всіх вітаю, хто зараз нас дивиться. А нас і дивляться, і слухають. І слухають також. І дивляться, і слухають. Чудово. Ми знаємо, що ви часто і подорожуєте, і у вас дуже часто беруть інтерв'ю. Одразу ми хочемо зробити такий ось крок конем, скажімо так, хід такий. Яке питання вас дратує найбільше? Є таке взагалі? Я не люблю політичні питання, тому що зараз вибори. Використаємо одне. Да. І якраз починають питати артистів, там, за кого вони будуть голосувати. Я вважаю, що це справа особиста. І, звичайно, я патріот України, я люблю Україну, співаю українські пісні. Є пісні, яким більше 20 років, і їх співає вся наша країна, співають і діти, і дорослі, наприклад, як у нас на Україні. Ми, до речі, Україна – це ми. Так, і цю пісню називають другим гімном України навіть. Європа і Україна. Ну, є така, можна сказати, направленість трошки патріотична. І я вважаю, що це нормально. Я планував задати це питання трошки пізніше, але якщо ми вже зачепилися за цю тему, чи очікували ви, коли писали ці пісні, що вони стануть настільки популярними? Ні, я не очікувала. Ну, я дійсно, просто робила свою роботу. Мені дуже приємно, що в інтернеті пишуть, наприклад, як у нас в Україні українська народна пісня. А це пісня Олега Харитонова, Валерії Сірової. Там «Україна – це ми» співають за кордоном. «Україна – вишиванка» під цю пісню зробили 30-тисячний флешмоб в Канаді. Вау. Так. І навіть іноземці одягали вишиванки. І це не може не давати мені таке задоволення від того, що мої пісні людям потрібні. Нещодавно, зовсім нещодавно у вас була прем'єра нової пісні під назвою «Лідяна». «Лідяна», так. Да. Це молодіжна пісня, щось таке для мене нове. Мені хотілося, щоб моя аудиторія теж омолодилася, тому що на концерти багато приходять молоді, і вони питають, будь ласка, заспівайте нам пісню «Біла пантера», заспівайте нам пісню «Желанний». А я для них подарувала пісню «Лідяна», але мені було приємно те, що в коментарях почали писати такі зрілі жінки, навіть за 50, які пишуть, Боже, я, ну, дословно, цитую, я відправила цю пісню своєму бившому. Я зрозуміла, що значить це в десятку. Мені повірили, пісня сподобалась. Так, це пісня про зраду, про відносини чоловіка і жінки, про те, що якщо навіть, не дай Боже, тебе зрадили, не треба опускати руки. А за зимою прийде весна, і все буде добре. Ну, от якраз ми всі очікуємо на весну. І ще запитання якраз про цю пісню. Вона російською мовою, але в коментарях та, власне, у дописі на Ютубі коментарі українською мовою. Чи плануєте ви її записати українською або ж навіть англійською? Я знаю, ви знаєте, що якщо б таку пісню написали українською мовою, я би вибрала варіант українською мовою. Але, на жаль, важко знайти аналог такий, щоб воно звучало, щоб воно було так модернова. Якщо хтось зараз мене бачить, чує, і у вас дійсно є такі сучасні тексти українською мовою, я буду дуже вдячна, якщо ви зможете мені їх надіслати. Можете в соцмережі, а я свої сторінки веду сама, і Інстаграм, і Фейсбук. А можна на офіційний сайт написати, там є адрес електронної пошти. Тобто я все бачу, все читаю. А як ви ставитесь до музикальних експериментів? Я маю на увазі, от,
просто, наприклад, взагалі в інший жанр спробувати? А я зараз готую таку пісню на англійській мові. І навіть ми вже підйомки кліпу зробили в Домінікані. У січні місяці. Я сподіваюся, що я здивую. Тобто всі думають, що Катерина, світ зможе це побачити. Така, от, вона така, так, берегиня, так, мама трьох дітей, так, заміжня правильна жінка, але іноді на сцені можна хочеться показати себе з іншої сторони, правильно? Можна бути різною жінкою, я можу грати ролі різних жінок. Наприклад, в мене є пісні, я називаю це такий «Жіночий блок». Тобто це може жінка бути продавчиня. Це може бути така жінка з цигаркою така. То може бути жінка фам фаталь, яку один раз побачиш і все. А тобто пісні є різні, це не автобіографічні пісні. Я просто можу перевтілюватися на сцені, і людям це завжди цікаво. Я можу шуткувати, я можу викликати на сцену чоловіка і з ним зіграти майже родину. І це акторська майстерність. Ну, до речі, зараз дуже часто в нас і співаки беруть участь, ну, точніше, вони знімаються у фільмах, у мультфільмах. Чи хотілося б вам ось такий досвід? Так, я хочу. В мене є здібності. Я, мабуть, не просто так виграла «Народну зірку». Це телевізійне шоу, де артисти співають живцем в різних жанрах. І моєю суперницею була Поліна Гагаріна. І, це серйозно? Ну, я думаю, щось. Це про щось каже. Тому я б задоволення би знімалась в фільмах. Колись навіть у мене був такий досвід. Ми знімали фільм по Драйзеру «Американська трагедія» на кіностудії Довженка. Так, але це такий важкий процес. То треба худнути кілограм на 10, нічого не їсти і займатися тільки цим. А у мене все ж таки троє дітей, тому мені хочеться і дома бувати. Ну, я так розумію, коли у нас йде вибір такий ось кар'єра і сім'я, то все ж таки на першому місці сім'я. Для мене сім'я, так. Кар'єра для мене теж важлива. От в цьому році виповнюється 25 років, як я на професійній сцені. І я ніколи не залишу спів і свою публіку. До речі, я хочу подякувати, хто зараз з нами. Дякую, мої дорогі миколаївці. Я багато років їжу з концертами в Миколаїв. Не завжди це концерти відкриті касові, було багато і корпоративів, і це дні народження, і ювілеї, але завжди з радістю приїжджаю в ваше місто. А навіть про Миколая в мене в пісні є. Микола. А чим вам запам'ятався Миколаїв? Миколаїв? Дорогами. Так, до речі, ви в Фейсбуці робили запис, що дороги у нас жахливі. Це не тільки у вас, це по всій Україні, на жаль. І коли іноземці приїжджають в Україну, вони в такому жаху, вони не розуміють, як можна велика держава, не така ж бідна, а до їх нема. Ну, це дуже сумно. Ми завжди, тим більше артисти, ми постійно подорожуємо, постійно проводимо час в дорогах, ми їдемо до людей. Навіть більше, ніж вдома. Звичайно. І ми ризикуємо своїм життям. Постійно ризикуємо. У жовтні минулого року, коли ви були в турі Україною, у Львові стався інцидент, через який ледь не зірвався ваш концерт. А можете розказати детальніше, що там було? Там все було дуже просто. Це були організатори, з якими я працювала вперше. Я їм повірила. А вони не виконали обов'язки, вони не оплатили оренду цирку, і про це я дізналась вже перед... Тобто з вами домовилися, да, але вони сказали, що все добре, проблем нема, все чудово, квитки всі продані, в нас аншлаг. Ну, я зробила репетицію, саундчек, вбрала гарний костюм, вже приготувалась, програма, балет, музиканти. Починати концерт, а людей не пускають до зали, тому що організатори не сплатили оренду. І ми про це дізналися тільки перед виходом на сцену. І я вийшла до людей, тому що люди почали вже своє незадоволення. Знаєте, ну так, вони ж не знають, що причина вони не саме знають в організаторах. Вони і я думають, вийшла що, мабуть, і об'яснила ситуацію, вони зрозуміли. А директор
пішов нам на зустріч, людей пустили, а потім вже всі питання ми після концерту, коли вже задоволений глядач пішов додому, ми вже владнали. Тобто все ж таки хеппі-енд. Так, все ж таки хеппі-енд. Як завжди, слава Богу, в моєму творчому житті. Тому що такі проблеми бувають. Я, знаєте, звикла довіряти людям, а люди зустрічаються різні. Ну так, на творчому шляху. Це життя. Ну, от, до речі, ось ми вже неодноразово казали, що ви подорожуєте, співаєте для українців і не тільки. А як от сім'я? Чи є в них можливість, наприклад, до якогось міста поїхати разом з вами? Ну, і там за кулісами вже переживати чи просто підтримувати вас? Чи вони підтримують от частіше на дистанційно? Завтра мій чоловік з Болгарії, він приїде на концерт в Одесу. Потім ще поїде зі мною в Херсон, а потім на Київ. А в принципі, я не люблю, коли моя родина на концертах, тому що я не можу приділити їм уваги. Я зайнята своїм колективом, програмою, ми проходимо нові пісні, є така проходить обкатка репертуару, готуємо щось новеньке, репетиції, нема часу, тому я кажу, краще ми будемо з вами на відпочинку чи вдома. Тому що це робота, і мені не хочеться, щоб хтось ображався. А ми знаємо, що ви дуже активно займаєтесь благодійністю. Ну, як активно? Я особисто не можу так сказати. Займається благодійністю фонд, який я очолюю «Чисті серцем». Але то не така благодійність, що хтось нам подзвонить чи напише. До речі, дуже багато аферистів і кіберполіція цим всім займається. От на минулому тижні мені написала жінка, насправді то чоловік. З Дніпропетровської області, надіслала фото хлопчика маленького з такими вадами і попросила допомоги. І зараз, знаєте, вже я перевіряю всіх, хто мені пише. І коли перевірили, то аферист, дитина та, на жаль, померла, давно її нема, а ця людина просто так заробляє. Ну, в Миколаєві є такі історії. Ну, це просто, не знаю, люди Бога не бояться, це гріх того чоловіка, але я не можу сказати, що ми так допомагаємо, ми не можемо фінансово допомогти. Ми, наш фонд «Чисті серцем», завдяки нашим друзям і гарним відносинам з урядом Угорщини, дуже їм великі спасибі, змогли оздоровити більше, ніж 2000 дітей. Це велика кількість. Це велика кількість дітей атовців, дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених родин. Діти могли безкоштовно відпочивати в Угорщині на озері Веленці, подивилися Європу. Разом в нашому проєкті, в рамках проєкту «Діти з мир в усьому світі» побували в Європарламенті. Навіть поспівали там, були в штаб-квартирі НАТО, були в Берні, Швейцарії, були у Папи Римського, молились разом за мир в Україні. Тобто, якщо у нас є така можливість і такі проекти робити, я дуже дякую всім, хто нас підтримує, і всім людям, хто прикладає свою часточку душі, добра, тепла, хто що може. Зараз проходить проект «Книга добра». Це унікальна книга історії добра повсякденні, як ці історії писали діти, і ілюстрації малюнки теж малювали діти. А зроблена ця книга з черпаного паперу, це такий папер, якось робили в Єгипті, як папірус. Кицюбки, я так розумію. Так, і навіть можна, щоб там і проростали зернятка, тобто це унікальна книга, таких ніде нема. І вже в Папи Римського, в Ватиканській бібліотеці вона є. Вже передали, да, в минулому році. Раніше ви зазначили, що в Миколаєві ви не вперше. А чи вдавалося вам погуляти Миколаєвом? І якщо так, то які асоціації у вас виникають, коли ви, ну, буваєте у нас у місті? Погуляти – ні, але в мене тут є подруга дитинства, з якою ми разом починали. У 97-му році ми з нею виступали на одному конкурсі в Черкасах «Крістерні до зірок». Це Танюша Іваненко. Я знаю, що вона і продовжує, але вона навчає діточок співу. А ще я товаришую з Олексієм Малаховим, це відомий композитор, він миколаєвець, і тут живе його мама. От, багато пісень для мене він гарних пише. «Білосніжна зима», на яку був відзнятий кліп нещодавно, це його пісня. «Микола» – це його пісня. «Обіцяю» – його пісня. «Літо». «Один на мільйон» – це теж його пісня. Тобто, в принципі, частинка Миколаєва завжди з вами. Так, так.
Якщо повернутись до благодійності... А, ви забули, мені ще передавали з Миколаєва дуже смачну рибу. Риба? Таку копчену. Ну, у нас річка з трьох сторін. У мене є друзі, і мене трошки підгодовують. Правильно роблять. А про творчі плани, можливо, ви казали, що зараз ви готуєте пісню, якою ви здивуєте так, своїх слухачів. Англійською мовою буду співати. А можливо, у вас є ще якісь творчі плани? Є творчі плани, і кліп відзняти, і гастролювати, і ще в Європі давати концерт, можливо, буде і в Відні у нас виступ. Вже досвід є, європейські тур ми проводили, причому самі його організовували. А коли я звернулася до одного івент-агентства, мені сказали, так, ви дайте мені координати, куди дзвонити. Я кажу, так, якщо вам дам координати, то навіщо тоді мені ви? Тобто ми організовували, у нас концерти пройшли, щоб ви розуміли, в Софії, в Будапешті, в Відні, Празі, Мілані, Римі, Барселоні, Мюнхені, Брюсселі, Варшаві, на головних сценах тих країн. І досвід є, так що, може, знов поїдемо. А як в Європі сприймають пісні українською? Чудово сприймають. І для них важливий голос, краса, харизма артиста, щирість. Дуже круто сприймають італійці і іспанці. Ну, вони такі темпераментні, веселі, танцюють. Багато, звичайно, було, ну, 80% українців. Діаспора. Це було діаспора, так, для них більше. Ну, але те, що це поширюється, в принципі, за межі України. Це поширюється, це позитивний круто. Імідж України. Ну, і, звичайно, хочеться, щоб знали більше про Україну. У нас дуже гарна мова, вона така мелодійна. Тому такі концерти потрібні. Ну, взагалі, українська пісня – це як один із елементів української нації. Тому поширювати її… А я завжди кажу, що культура – це народна дипломатія. Ну, до речі, на ваших концертах люди підспівують пісні. Але от які найчастіше вони підспівують? Ви знаєте, різні. Навіть ті, от я впевнена, що точно, я не як очікую, у нас на Україні, так? Як у нас на Україні, «Романсера», «Україна – це ми», «Балада про фігурне катання «Лід», із нових «Просила Бога», «Один не мільйон», «Біла пантера». Так, ще, от зараз вже починають навіть «Людину», ми тільки презентували, а вже вона людям… Людям таки сподобалось. Сподобалось, особливо молодь, всі собі на рінгтони. Які пісні? Багато пісень, репертуар дуже великий і різноманітний. Є пісні для різного покоління, є пісні для дітей, є пісні модні, є пісні класичні, є пісні на різних мовах. От завтра в Одесі буду навіть співати грузинською мовою, тому що прийдуть на концерт друзі грузини. А навіть на івриті є пісня. Так, ми візитів це зазначали, але грузинську, до речі, мову не зазначили. Болгарська, тому що чоловік в мене болгарин, і я виступаю часто в Болгарії на головній сцені НДК в Софії. Це така сцена грандіозна, як наш Палац України. Тому мені подобається співати різними мовами, це цікаво. Звичайно, італійська, іспанська. То скільки ж мов ви знаєте? Ні, ну знаю я не так багато. Ну, але, в принципі, розумієте, я так розумію, не тільки українську, англійську та російську, болгарську. Так, я спілкуюся болгарською. Тобто чотири, і можна продовжувати далі, так? Ну, тут південь України, тут багато живе і болгар, і молдаван, і, звичайно, і румуни є, тому якраз така музика їм подобається. А на вашу думку, яка із мов найбільше за мелодичністю схожа на українську? Італійська? Італійська. Ну, хай українці не ображаються, італійська перша, українська друга. Ну, це, здається, було якесь дослідження, не знаю, за якими факторами. Було так, то не я кажу, то я цитую. Так, нам просто навіть в університеті казали, що українська мова після італійської друга. Але для нас вона завжди перша. Так. А можливо, вам хотілося б вивчити якусь мову, щоб не тільки нею співати, а ще й спілкуватись з вашими слухачами? І поїхати до такої країни. Ви знаєте, в Угорщині дуже цікава мова, але вона така складна. От, я так розумію, там і граматична структура, дуже. Ось це все, так? От мені б хотілося. Це було б для мене таке досягнення. А що ж, чи любите ви сюрпризи? Люблю. У нас є невеличкий сюрприз для вас. Це бліц-опитування. Так, для наших гостей є бліц-опитування. І оскільки ви зазначили, що політичні питання вас не дуже цікавляться, то ми їх викреслюємо. Тож готові?
Готова. Якби ваше життя було книгою, як би ви її назвали? «Рай для закоханих». Якби у вас була можливість повернутися на 10 років назад, що б ви собі сказали? Катерина, вперед! Яку пісню зі свого репертуару ви вважаєте найкращою? Не можу, в мене багато пісень і всі класні. Кого з українських співаків або співачок поважаєте і хотіли б заспівати дуетом, якщо такої пісні ще немає? Чоловік чи жінка? Неважливо. Ну, якщо чоловік, я б хотіла дует з Вінником. Клас. За що ви можете насварити своїх дітей? Такі випадки бувають? Я їх не сварю, ні. І я ніколи на них не кричу. Нас, знаєте, мама хороша, папа трошки такий суворий. Ну, такий для контрасту. Ми так, да, домовились. А, так, ви швидко забуваєте образи? Я левиця. Я спочатку в гніві, а через 5 хвилин вже я нічого не пам'ятаю. Це добре. Так легше жити. Згоден. Так. Улюблене місто в Україні? Я люблю всю Україну. А за що ви любите Україну? Моє рідне – це Чернівці. За те, що це моя батьківщина, за те, що це моя земля. Я тут росла, я тут стала співачкою, тут моє коріння, тут мої батьки, тут мої друзі. Це моє рідне. Як за що? Людина завжди прагне до найкращого. До чого прагнете зараз ви? Окрім кліпів і нових ідей, пісень. Я прагну досягти гармонії. Я прагну бути, знаєте, такою спокійною, не реагувати на якісь такі дрібнички, які можуть дратувати. А в нашій роботі артистичній цього дуже багато. Цих дрібниць вистачає. Так, і ви теж про це знаєте, тому що ви теж працюєте в шоу-бізнесі, можна сказати. Тому я прагну доброти, врівноваги, от щоб в такому трошечки брудному світі залишитись людиною. І я, мені здається, справляюся. А, ви знаєте, є ще ось такі наклейки, love is, кохання це, так? І ось ми, наприклад, додавали, от я для себе, кохання це там поспати, попоїсти, випити каву. Що для вас це? Кохання це йти на компроміс, кохання це прощати, кохання це вміти жертвувати, кохання це велика радість і щастя. Кохання – це стимул до життя. Кохання – це молодість. Кохання – це творчість, мистецтво. Кохання – це сенс життя. Yeah.
співає. Білосніжна я сама, і зі мною і щаслива я. На такій ось, навіть мотивуючій десь ноті, ми будемо завершувати нашу програму «Артпростір». Що ж, друзі, сьогодні з нами була Катерина Бужинська. Дякуємо, що завітали до нас. Сподіваюсь, миколаївська публіка буде в захваті. Ну так, я думаю, Миколаї будуть, я буду для них співати. Микола! І Миколаї теж будуть. Ще раз дякуємо, що завітали. Бажаємо вам успіхів, хороших концертів, вдячної публіки і натхнення. І хай ваше серце завжди буде в коханні. Навзаєм. Дякуємо. Що ж, друзі, це була програма «Артпростір», як ми вже зазначили. З вами була Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Ще обов'язково почуємось.